Рада прийняла за основу законопроект про зелену трансформацію енергосистеми. Парламент проголосував у першому читанні законопроект про внесення зміни до деяких законів України щодо відновлення та зеленої трансформації енергетичної системи України. Цей законопроект є доопрацьованою комітетською версією інших законопроектів, повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Він наголосив, що проєкт закону спрямований на розвиток малої розподільної генерації, зокрема на стороні споживача. У 2023 році очікується запуск понад 5 тисяч нових об'єктів генерації з сукупною потужністю понад 500 МВт. Щодо інших новин тижня. В Україні хоче побудувати більше 30 біометанових заводів. Уряд схвалив енергетичну стратегію України до 2050 року. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.